1337 нових хворих на коронавірус зафіксували за добу в Одеській області. Через високі показники захворюваності по всій країні продовжують карантинні заходи. В Одесі повернулися черги до громадського транспорту. Наша знімальна група цілий тиждень слідкувала за ситуацією на зупинках, а ще дізналась, як отримати виплати, обіцяні державою для малого та середнього бізнесу. Що чекатиме на Україну, якщо введуть повний локдаун, дивіться в наступному сюжеті. В одеському громадському транспорті подекуди знову почали слідувати карантинним обмеженням. А разом з цим знов з'явилися черги на зупинках та сутички між пасажирами і водіями. Ледь не в кожному районі міста величезні ланцюги з людей, які намагаються потрапити до транспорту. Дуже плохо. Сьогодні ви приїхали, і сьогодні немає очереди. Дуже швидко все. Вчора дуже я десь півтора часа простояла. Тобто дуже довго йшли трамваї, дуже все це довго було. Когда едешь утром и понимаешь, что ты опаздываешь, и не останавливаются автобусы и трамваи, это, конечно, ужасно. Это ужасно. А вчера, конечно, долго стояли, очень. Мы наконец-то садимся. Ну, наверное, минут 25 стояли, точно 30 это в очереди. Он уже там тоже нервный. Ну, так все понимаем, конечно, но чуть-чуть бы больше транспорта, чтобы быстрее людей забирал бы. Та навіть попри незручність, більшість одеситів ставляться до обмежень із порозумінням. Ну, представьте собі, що якщо набити нас, як селедки, на яку ми раніше їздили, да, таке час, то більше буде заражаємость. Навіть якщо ми всі будемо в масках, все одно це не буде спасати. Должна бути обов'язково дистанція якась між людьми. Ребята справляются, мне очень нравится, как они работают, запускают много маршрутов, и это так кажется, знаешь, много очень людей, но трамваи быстро забирают людей из-за количества вагонов. Ребята работают классно, реально. Самі ж працівники Одеськміськелектротрансу вже настільки звикли до обмежень, що просто ставляться до всього з позитивом. Якщо людину нормально об'яснити, все розуміє. Як ви зайшли, я говорю, мальчишки. Да все нормально, все хорошо. Дай Бог, може закінчитися цей карантин коли-небудь. А скажіть, я розумію, зараз більше вагонів вивели на маршрути, так? Да? Так, да, увеличили випуск, сократили інтервали, тому стараємося. У департаменті транспорту підтвердили, пікові години на маршрути виводять додаткові вагони, аби хоч якось полегшити життя одеситам. І на відміну від приватних компаній-перевізників, комунальний транспорт має таку можливість. А от водії маршрутних таксі просто не знають, що їм робити. С одной стороны, мы обязаны выпускать транспорт на линию, нужно обеспечивать перевозки в городе. С другой стороны, нас штрафуют за это, вот, и мы получаемся между двух огней. Между пассажирами, между финансовыми проблемами, между городом. То есть, есть такая проблема. Крім того, з початку пандемії нестача водіїв, які обслуговують маршрутні таксі, збільшилась до рекордних 40%. А за останній тиждень ті водії, що залишились працювати, взагалі мали намір страйкувати і просто не виходити на маршрути. На нашому підприємстві теж була така ситуація, ми її окупували вовремя, там проводили роз'яснительну роботу, я лично общався, начальники колон общалися там з водителями. Тобто, дуже тяжело чоловіку об'яснити, коли йому потрібно нести кожен день додому якісь гроші, а їх нет. Але і це ще тільки початок чергового колапсу, адже в уряді вже говорять про тотальний карантин у грудні по всій країні. І в такому разі транспорт взагалі залишиться доступним лише дуже обмеженому колу одеситів. Для того, щоб виконати локдаун, ми в блокі транспорту, ми будемо організовувати, мабуть, спеціальні перевозки, як це вже у нас було. Буде жорстка, ну, буде проїзд в общественном транспорті по пропускам. Ну, а непосредственно ви пам'ятаєте, що в основному пропуска видавались підприємствами, які залежать від життєзабезпечення міста. Це медичні учреждення, це в тому числі торгові учреждення, це стратегічні підприємства, наприклад, там Одеська железна дорога, порт і так далі, і так далі. А от всім іншим підприємцям у разі чергового локдауну доведеться не солодко. Якщо в березні цього року влада не мала відповідного механізму контролю, то зараз все інакше. Лише за порушення карантину вихідного дня одеські поліцейські склали ледь не 400 протоколів. Сам же міністр внутрішніх справ України радикально налаштований до локдауну. Необхідно вводити локдаун як можна швидше, дійсно, продовжительністю 3 або 4 тижні.
Не нужно об этом прятаться за политическими лозунгами или за какими-то удобными формулировками, потому что речь идет о очень системных больших рисках для здоровья наших людей. Якщо введуть повний локдаун, то нелегко доведеться і підприємцям малого та середнього бізнесу. Постраждали вже крамниці, невеликі виробництва та готельно-ресторанний бізнес. Для цієї категорії підприємців уряд передбачив виплати від центру зайнятості. І хоч вони не перевищують мінімальну заробітну плату, та вже майже 13 тисяч мешканців Одещини звернулися за їх отриманням з початку квітня. Отримати цю допомогу по частковому безробіттю можуть роботодавці, які відносяться до суб'єктів середнього та малого бізнесу. Вони можуть отримувати допомогу, яка передбачається для виплати допомоги по частковому безробіттю їх працівникам. Для цього необхідно звернутися до центру зайнятості за місцем реєстрації їх як платника єдиного внеску. Безперечною обов'язковою умовою є сплата ЄСВ за попередні 6 місяців, які передують даті звернення. Крім того, з червня таку ж допомогу можуть отримати і самозайняті, якщо через карантин вони залишились без роботи. Ще один варіант врятувати власний бізнес – це отримати сертифікат про форс-мажорну ситуацію. Що таке взагалі форс-мажорні обставини? Це надзвичайні та непереборні обставини, які унеможливлюють виконання зобов'язань за договорами, контрактами або нормативно-правовими актами. Такий документ можуть видати в торгово-промисловій палаті. Він засвідчує, приміром, факт, що орендоване вами приміщення не використовується через карантин. А вже з отриманим сертифікатом звертайтесь до свого орендодавця. Він за законом може звільнити від сплати оренди. Якщо ж власник приміщення відмовився йти на поступки, звертайтесь до суду. Сертифікат має юридичну силу, так, і у суді він може застосовуватись як один із способів доказу. До нас у період карантину зверталось досить багато заявників, але, на жаль, ми зіткнулися з такою проблемою, що вони не зовсім розуміли, що таке сертифікат, для чого він їм потрібен. Тож важливо розуміти, сертифікат про форс-мажори не гарантує вирішення фінансових проблем, лише служить підставою для нових домовленостей з власником приміщення. Івана Герсимчук, Денішевський, Анастасія Крячко, Олексій Філіпов. Підсумки тижня, 7 канал.